Доброго дня. Ну, власне, згідно із чинним законодавством, це таке загальне більш питання, ідея Давида Арахамії може вже бути втілена в життя? Бо ми розуміємо, що йдеться про велику кількість країн світу, і коли я кажу про тисячі чоловіків, це теж інформація від влади, бо нещодавно якраз вони говорили про те, що, мовляв, військово-лікарські комісії видали саме тисячі таких довідок, але поки що доказів якихось не надали, що це насправді так є. Це реально зробити із чинним законодавством? Чи потрібно вносити певні зміни? Ну, давайте, по-перше, щодо того, що сказав Давид Георгійович Арахамія, він сказав, як кваліфікований законодавець, все чітко і правильно. І хабародавець несе відповідальність, і хабарник несе відповідальність, і той, хто дає підробний документ, завідомо підробний, тобто такий, що містить неправдиві відомості, і той, хто використовує, несе таку відповідальність. Власне, за ухилення від військової служби також є відповідальність. Все це абсолютно чітко, конкретно, коректно було зазначено. Але якщо ми говоримо про те, що ми маємо про відповідальність, да, і про екстрадицію. Екстрадиція – це вже ситуація, коли особа притягається до відповідальності, коли її, як мінімум, оголошено про підозру. Яким чином людину, яка перебуває за кордоном, звинувачувати у хабарі, в тому, що вона давала хабар? Це з процесуальної точки зору майже неможливо, тому що нормально хабар або неправомірна вигода, як вона зараз звучить, доводиться власне в момент передачі. Тобто необхідна юридично вірна фіксація власне факту того, що хтось надав за щось неправомірну вигоду. Якщо ми говоримо про минулі періоди, довести це на сьогодні фактично неможливо. Далі, якщо ми говоримо про різні висновки військової лікарської комісії, от там пан Данілов також відзначився відповідними заявами. Він каже, що от хтось написали, що у людини немає нирки, і він вже втік за кордон. І от в мене питання, як можна підозрювати, що у людини насправді є нирка, якщо він за кордоном, і встановити це неможливо. Тобто для того, щоб власне екстрадицію цю запустити, нам необхідна обґрунтована підозра. На чому буде власне ґрунтуватися подібного роду підозра? Я підстав в законний спосіб, підкреслюю, жодних в цьому контексті не бачу. І приблизно по всьому іншому треба зазначити, що от все це довести законно, підкреслюю, законно, майже неможливо. Тому це знову гра в те, що, можливо, на майбутнє, можливо, це меседж тим, хто буде далі звертатися за подібними висновками. Але відносно тих, хто тим більше втік за кордон, я перспективу бачу приблизно нульову щодо можливості не те, що їх екстрадиції, а висунення обґрунтованих звинувачень. Ну, власне, я через це і хотіла з вами про це поговорити, тому що зрозуміла річ, що це якось абсолютно поки що не клеїться. Якщо, як взагалі можна дослідити про те, що військово-лікарська комісія видала цю довідку, власне, неправомірно, якщо цього ніде не зафіксовано? І скільки потрібно часу, щоб встановити, хто це має зробити, що ця військово-лікарська комісія конкретній людині видала неправомірну довідку? От існує взагалі механізм? Бо навіть якщо ця людина, скажімо, навіть не виїхала за кордон, а знаходиться в Україні, чи зобов'язана вона знову проходити всі ці кола пекла? Можна не побоятися цього слова, тому що зараз в Україні на найвищих щаблях влади кажуть про те, що військово-лікарській комісії потрібно значно спростити, зробити їх доступними для людей, тому що те, що там відбувається зараз проходження, неймовірно важка процедура для будь-кого. Так от, є така змога теж заново людей викликати. Це знову повістки, це знову включені туди ЦЦК. Чи, як це взагалі можна організувати? От якби ви це робили, так, з правової точки зору, якби ви це робили? Ну, такий досвід я бачив в єдиному місці, і то його доведеться модифікувати. Був такий фільм з Бредом Піттом «Особлива думка». Там оракули, власне, про майбутні злочини, їм марилися видіння, і на підставі цього затримувалися злочинці. Нам потрібно бути от приблизно такий досвід запровадити, тільки ці оракули мають бачити минуле. І, відповідно, на підставі оцих видінь можна щось довести. В інший спосіб, з точки зору процесуального законодавства і історії так 2,5 тисяч років юридичної науки, зробити це неможливо абсолютно. Тому що довести це можна лише, якщо хтось прийде, напише явку з повинною і, відповідно, зізнається у своїх злодіяннях. Коректно процесуально довести інакше змоги ніякої не існує.
Це заява пана Данілова, яка теж стосується цієї ж теми, от вона зараз з'явилася, про те, що незабаром, він каже, про кілька тижнів оприлюднять імена усіх лікарів-хабарників. Так от, мені теж цікаво, як станеться це так швидко, бо ми знаємо, що ну, визнання когось хабарником, так, ну, зрозуміла річ, це буде звучати інакше, стаття зовсім інакша, але це має відбуватися в судовому процесі. Зважаючи на те, як довго вони тягнуться в Україні, то кожен, хто потрапив до суду, хотів би, аби минуло кілька тижнів. Але, на жаль, минає кілька років до того, аби встановиться істина в суді. З вашої точки зору, наскільки це реалістично? Можливо, я зараз, як непрофесіонал в цій сфері, помиляюся? Ну, справа в тому, щоб подібного роду дії здійснювати, необхідно внести зміни немало, небагато в Конституцію України. Там, де в 62 статті написано про презумпцію невинуватості. От презумпція невинуватості повністю виключає можливість публікації подібних даних з примітками хабарник, ухилянт тощо. Але проблема полягає в тому, що з точки зору статті 157 Конституції внести зміни в Конституцію в умовах воєнного стану неможливо. Тому, знову, перспектива законна. Ми з вами говоримо про те, яким чином це можливо законно. От законно це на сьогодні неможливо взагалі. Яким чином в інший спосіб можливо це зробити? Ну, очевидна відповідь, що незаконно. Тому що тут, крім презумпції невинуватості, ще й приблизно всіх міжнародно-правових документів в галузі прав людини, зокрема і конвенції щодо захисту прав охоронюваних законів і прав і свобод людини, так званої Європейської конвенції, по якій судить Європейський суд з прав людини, власне, це є абсолютно неможливим. І тут пан Данілов, він в нас давно славиться, власне, своїми новаторськими підходами з точки зору тлумачення юридичної матерії, але, знову, законно це зробити ніяк неможливо. І ще є момент лікарської таємниці, тобто в нас виявляється, от, пішла відпочивати на сьогодні не лише презумпція невинуватості, а кудись також зникла лікарська таємниця, як і багато чого іще. Тому ці заяви пана Данілова, ну, вони приблизно, ну, якби, я розумію, що ми в військовому стані знаходимося, розумію всі ризики для нашої держави, але знову-таки, держава – це персоніфікований правопорядок. Наші Збройні Сили України, воюючи за українську державу, воюють за державу, де діє Конституція, де чиновник, який не має насправді жодних владних повноважень, не виходить і просто по базовим інститутам, якби, не проходиться своїм чоботом. Тому я теж хочу просто і для наших глядачів сказати, чому ми про це зараз говоримо. Бо не в тім справа, що нічого із цим робити не треба, але варто, мабуть, все ж таки на півтора року зізнатися, що те, що потрібно було значно раніше зробити, не зробили. І зараз зробити щось із людьми, які отримали тим чи іншим чином довідки, вже, на жаль, в законний спосіб не можна. І треба бути відкритими щодо цього. Був чималий проміжок часу для того, аби врегулювати це питання, бо очевидно було в Україні, що подібні речі будуть відбуватися і будуть відбуватися масово. Цього не зробили і зараз постфактум намагаються вирішити і створити якісь такі правові колотнечу, насправді, яка потім нам же ж, як країні, буде вилазити боком. Тому що кожного, в кого буде порушено, ну, наскільки я розумію, в кого будуть порушені такі права, вони можуть звертатися до Європейського суду із прав людини. І потім наша держава за гроші нас, платників податків, буде ще відшкодовувати цим людям, які постраждали від таких дій. Чи інакше це може бути? Ну, саме так. Тут, розумієте, якщо ми сьогодні подивимося на досвід людей, які проходили військово-лікарські комісії, то я думаю, що ви не знайдете останнім часом, особливо тих, хто робив це, тих, хто скаже, що це було, власне, детально, добре, ґрунтовно і так далі. Дуже часто, навпаки, ми чуємо про те, що просто за там 15 хвилин, 20 хвилин всіх лікарів проходять, і люди, які в тому числі вчора мали групи інвалідності, які тягнулися роками, виявляються абсолютно придатними до військової служби. Не поодинокі випадки, коли епілептиків призивають. Тобто, уявімо собі, що якщо у лікаря буде розуміння того, що будь-кого, кому він напише непридатний, йому потім інкримінують як злочин і скажуть, що він хабарник,
Чи не будуть раптом у нього взагалі всі потім здорові, в тому числі ті, хто до такої служби категорично не придатний. Це не добре позначиться в тому числі і на боєздатності Збройних сил України, хоча б в силу того, що також неодноразові звернення окремих командирів і військових частин, які кажуть, що їм привозять людей, які не здатні виконувати бойові завдання. От що робити, якщо тобі, як бійців, привезли людей, які не відповідають мінімальним вимогам для військової служби? Ну, це добре позначиться на, власне, боєздатності України, якщо в більшості своїй підрозділ буде укомплектований реально хворими людьми. Ну, я сумніваюся дуже сильно в цьому. Тому ми, розумієте, одне лікуємо, інше, власне, калічимо. І тут, знову, ми в такому намаганні побудувати справедливість, відловити тих, кого відловити майже неможливо. Тобто, уявіть собі, про що ми говоримо. Жодна європейська країна не видасть будь-якого ухилянта, навіть якщо будуть докази. Лише тому, що у всіх чоловіків, жінок і дітей сьогодні статус тимчасового захисту. В межах статусу тимчасового захисту ніякої екстрадиції не буде. Тобто, скільки, іншими словами, ми скажемо так, на тобі, хлопче, повістку в цей раз там в Державне бюро розслідування чи в поліцію, приїдь сюди, пройди повторну експертизу, тому що ми вважаємо, що ти підробив, ти відповідно дав хабар, і в перспективі, можливо, ми тебе і в тюрму посадимо. Скільки з таких людей вернуться до України, думаю, що ми знаємо відповідь точно – нуль. І у зв'язку із цим кошмарить, власне, тих лікарів, які сьогодні працюють в ТЦК, всіх без розбору, знову таки. Тому що кожен бігунок цієї людини, він підписується не головним лікарем, він підписується дуже великою кількістю лікарів. Це медична комісія. Тобто ми сьогодні зараз заарештуємо, посадимо там пару тисяч лікарів, які працюють у військоматах, потім будемо бігати за тими, хто отримав, власне, групи інвалідності з комісіями відповідними, які інвалідність присуджують, і так далі. В нас, тобто, клієнтів потенційних там декілька десятків тисяч людей, за якими ми під час війни, коли в нас дуже все непросто на фронті, будемо всупереч, що головне, всупереч вимогам законодавства, будемо їх переслідувати. Чому? Тому що хочемо справедливості, яку сьогодні от в таких умовах досягти нам навряд чи вдасться. Можливо, більш перспективним шляхом є кращий контроль за поточною ситуацією. Отут ми, звичайно, скажемо нашій владі, що повністю погоджуємося з цим, в межах чинного законодавства контролювати, щоб хворих не робили здоровими, а здорових хворими. От така постановка питання була б, на мою думку, повністю справедлива.